Ну, а потенційні країни-учасниці майбутніх перемовин навіть уже висувають ультиматуми щодо участі у форумі. Так, наприклад, Мексика. Президент країни Мануель Лопес Обрадор заявив, що до зустрічі в Саудівській Аравії варто долучити Росію. Ну, війну в Україні, щоправда, він вважає, цитую, ірраціональною і наголошує, що, мовляв, шукати рішення про мир повинні передусім сторони, які воюють. Деталіше про можливу зустріч у Джидді поговоримо з Миколою Давидюком, політологом. Пане Миколо, вітаю вас, радий бачити. У нас лише 5 хвилин, так що коротко сьогодні. Доброго дня. Доброго дня. Дивіться, перш за все, давайте обговоримо позицію президента Мексики. От з вашої точки зору, це що було? Російське лобі чи справжня позиція президента? Дивіться, по-перше, це кокаїнові брєдні, типу, і враховуючи, що це робиться з Мексики, то це дуже навіть схоже на правду. Друге... Ну, дивно, тому що в Мексиці забули про власну історію, ні, боротьбу за... Я вам скажу, я це питання вивчав свого часу, коли Хуан Лопес, Мануель Лопес Обрадор обирався, а російська пропаганда там допомагала, великі бот-фабрики працювали прямо в Мехіко-Сіті. Вони його допомагали обрати, щоб допомогти Трампу потім обратися. Його головне завдання було організувати мігрантський потік, цим самим створити паніку в Штатах. Ось для цього популіста й обирали. Ну, в даному випадку ми його ображати не будемо, тому що завдання проросійських зробити нейтральним, немає нейтральних зробити проукраїнськими. Саме для цього ми їх і збираємо. Але заява Мексики – це такі останні конвульсії Росії, яка вже на таких далеких континентах намагається знаходити союзників. В Росії союзників немає, навіть в Африканському Союзі з 54 17 тільки приїхало. Аналогічна історія по Латинській Америці. Я вам скажу, Саліван переламав тоді в Копенгагені глобальний південь, і зараз він більш проукраїнський, в рази більш проукраїнський, ніж був до цього. За другий форум ми повинні ще підняти вище, а вже на форумі ООН, ну, скажімо, на зустрічі ООН, на панелях ООН, зробити вже повністю цю картинку проукраїнською і жовто-блакитною. А от дуже коротко, наскільки голос Мексики важучий у, наприклад, в СЕЛАК, у цій організації Товаристві країн Латинської Америки і Карибського басейну? От ви знаєте щось про це? Дивіться, не настільки сильний, як може це здаватися Мексиці. І більше того, для нас зараз найголовніше все-таки Латинська Америка, тому що це 20 країн, а Мексика в Латинській Америці лідеркою точно не є. В цих регіональних союзах позиції стійкі, але не найсильніші, перше. Друге, в нас теж є старі ще, в тому числі і радянські напрацювання. Більше того, туди літав наш міністр закордонних справ Кулеба. Тому в будь-якому випадку я б не надіявся тільки на авторитет Мексики. Вона не імперія, яка може там нав'язувати свою волю. Так, може підхвачувати деякі тенденції, але точно вам скажу, що в нас є там непоганий простір для маневру, і ці країни, до речі, з ними працювали в першу чергу і Тайвань, коли шукав своє визнання, і Грузія, коли не хотіла визнання окупованих територій, завжди починали звідти, це стара технологія, тому і Мексика ні в перший, ні в другий раз не завадила, тому і не завадить і в третій. Більше того, Мексиці треба об'яснити одну просту річ, що Росія – це колонізатор, проти яких схожих вони боролися всі попередні століття. Це абсолютно дієвий наратив для Латинської Америки, вони це розуміють, вони самі боролися проти той самої Іспанії, так, метрополії. Давайте ближче до Саудівської Аравії. Чого ви очікуєте від перемовин? Дивіться, я думаю, що дуже було б круто, якби Саудівська Аравія змогла дотримати слово і запросила Китай, і Китай дійсно приїхав, і тоді б вже спільними зусиллями ми переконали б Китай все-таки змінити позицію по Росії, а можливо навіть відрізати для себе шматочок, щоб для Китаю було б дуже цікаво. Ну от, але, скажімо так, в будь-якому випадку ми привчаємо глобальний південь до українського порядку денного, ми змінюємо їх світогляд, і кожного разу, потискаючи руку і приобнімаючи них, ми робимо їх все більше на нашій стороні. В будь-якому випадку треба з ними працювати, треба їх, скажімо так, все більше втягувати в нашу історію, щоб вони перестали бути нейтральними, бо в їхньому випадку нейтральність – це робота на Росію. Але нейтральність – один з переходів до проукраїнськості. Ну, скажімо так, я б не переоцінював можливості цього саміту, але точно вважаю, що треба в цьому напрямку продовжувати, але, типу, не відступати від тієї формули, яка була озвучена Україною. І сказати їм простий меседж. Якби говорили не про Україну, чи змінили б ви формулу? Вони б сказали точно, що ні. От тоді давайте зараз всі об'єктивно будемо працювати над цією формою, бо зараз, коли Мексика дивиться, ой, і територію можна поступитися, і людей можна продати. Ну, воно за океану так видається, що так. Але якщо будемо говорити про Мексику,
Ні, тоді вже ну, тоді Мексику ні. треба повністю відстояти. Ну, звісно, так? ні. Мексика до сих пір не може простити своєму, хто там продав Америці. Пане Миколо, на жаль, нас замало часу. Ми скоро будемо виходити з марафону на сьогодні. Це Микола Давидюк, політолог, був на зв'язку. Я дуже вам дякую. Ми побачимося ще з вами. На все добре.